Обов'язкове вимірювання температури від сьогодні запровадили в міській раді Кропивницького. Лікарні області припиняють операції та безкоштовну стерилізацію безпритульних чотирилапих почали в Долинській. Про це не тільки сьогодні розкажемо у випуску новин. Вітаю вас. І працівникам, і відвідувачам міської ради Кропивницького охорона сьогодні на вході проводила температурний скринінг. Використовували дистанційний термометр. Люди реагували спокійно і не заперечували. В рамках заходів із протидії поширення коронавірусу міська рада тимчасово закрила вхід з боку вулиці Тараса Карпи. Вимірюватимуть температуру у всіх, хто приходить у міськраду, доки не завершиться карантин. Якщо охорона виявить недужу людину, її не пустять далі і порадять звернутися до лікаря. Зараз, секундочку, температура. Ми з порозумінням відносимось до проблем наших мешканців і намагаємо в першу чергу убезпечити їх. Разом з тим у нас дуже багато працюючих. Це молоді люди, в яких є діти, в яких є родини, які зустрічаються протягом дня з великою кількістю наших мешканців, тому ми намагаємося все це зробити так, як необхідно для того, щоб не було поширення будь-якого вірусу. Тести на коронавірус Кропивницький отримає за 4 дні. Про це CBN повідомив заслужений лікар України Григорій Урсул. Торакальний хірург закликає жителів Кіровоградщини не панікувати і пояснює стурбованість населення, яку викликала інформація про наявність апаратів штучної вентиляції легень, марна. Необхідне обладнання має кожна лікарня, де є реанімаційна та операційна. Григорій Урсул розповів нашим журналістам, коли настає потреба у вентиляції легень пацієнтів із коронавірусом. Відомий торакальний хірург пояснює, коронавірус викликає набряк слизової та злипання альвеол. Це все призводить до порушення газообміну в легенях. Саме тому використовуються апарати, що здатні примусово управляти цим процесом. Їх застосовують уже в тих випадках, коли медикаментозне лікування не допомагає. То, що варіант про вентиляцію легких, це взагалі не треба. Апарат ІВЛ, іскусственна вентиляція легких, це при осложнених пневмоніях, коли вже в результаті вірусної інфекції підключається бактеріальна інфекція, виникає тяжела пневмонія, і чоловік сам не може дихати. От тоді підключаються апарати ІВЛ. Тут зараз маска, а трубочка підключається отак. І от воно стоїть в трахеї, от це стоїть в трахеї, і апарат дихає вже за чоловіка. От. В таких ситуаціях, коли це необхідно. Апарат штучної вентиляції легень потрібен лише в госпітальних умовах. Зі 100 хворих його застосування може знадобитися одному пацієнтові, зауважує Григорій Урсул. Апарати є в кожній лікарні, їх достатньо для того, щоб, поки я не слышав, щоб було таке кількість хворих, щоб не хватало апаратів. Аби захистити себе від коронавірусу, лікар наголошує на необхідності дотримуватися елементарних правил самозахисту, гігієни та пам'ятати про укріплення імунітету, особливо з огляду на той факт, що зараз весна. Масочку одягати, якщо це скоплення людей. Дуже добре питатися. Можна зробити таку профілактику медикаментозну, це ті препарати, які повишають імунітет. Корінь солодки, це наш український женьшень, який розжижає мокроту, навіть вірус, якщо туди попав, то він викашляє чоловік. Наразі на Кіровоградщині підозри та підтверджених випадків на захворювання коронавірусом немає. Щодо захворювання на ГРВІ спостерігається тенденція зниження. Лара Гуріна, телевізійні новини CBN. Лікарі області припиняють оперувати. Уряд наказав скасувати планові втручання через карантинні заходи. Таке обмеження діятиме до 3 квітня. Втім, рішення не стосується термінових і невідкладних операцій. Їх робитимуть у штатному режимі. Якщо це ми говоримо про особливо небезпечну інфекцію, нам потрібно мінімізувати контакти. Ми своїм листом припинили відвідування відвідувачів у всіх закладах охорони здоров'я області, обмежили сумісні пологи, так, планові оперативні втручання тільки по життєвим показанням. Перший день, як у Кропивницькому, зачинилися торгівельно-розважальні центри та заклади громадського харчування. Нагадаю, вчора мер Андрій Райкович виступив із зверненням до містян. В ньому закликав власників мереж спільно протидіяти боротьбі з поширенням коронавірусу. 17 березня в місті Кропивницькому наполегливо рекомендуємо
припинити роботу всіх промислових торгівельних мереж, магазинів, МАФів, а також всіх закладів громадського харчування. На ранок у Кропивницькому припинили роботу кав'ярні, ресторани і торгово-розважальні центри. Поки не всі. Ті заклади громадського харчування, що зачинилися, перейшли у формат роботи їжі з доставкою. Однак продовольчі ринки сьогодні ще продовжили працювати. Не зачинятися на карантин дозволено аптекам і продуктовим крамницям. Торговий центр є представителем сознательного бізнесу. І ми розуміємо, що опасність зараження. Що таке опасність зараження коронавірусом? Наш ТРЦ займається не тільки торговлею, а це місце, куди приходиться пити кофе, поіграти з дітьми, де багато підростків проводять своє час. І ми розуміємо, що це може бути опасним для них. Тому закриття ТРЦ – це як превентивні міри, щоб обезпечити всіх зараження і розповсюдження коронавірусу. Скинутися на боротьбу з коронавірусом закликав бізнес Кропивницького міський голова Андрій Райкович. Для цього хоче створити благодійний фонд. Із власниками підприємств обласного центру мер зустрівся сьогодні. Зазначив, благодійний фонд допоможе закумулювати кошти на придбання нових апаратів інтенсивної вентиляції легень, масок, окулярів, захисних костюмів. Усього міські заклади охорони здоров'я мають 25 апаратів штучної вентиляції легень. Три додатково хоче придбати у центральну лікарню Кропивницького. Водночас Андрій Райкович звернувся до бізнесу посилити заходи на кожному підприємстві, аби захистити працівників. Тому, колеги, якщо ваша воля, я просив би, щоб були задіяні на базі когось із бізнесу, щоб був створений фонд і щоб ми могли прийняти участь в вирішенні своєчасних закупок. Звісно ж, ми підтримуємо створення фонду, треба буде його організувати, щоб він ефективно управлявся. Не більше 10 пасажирів у салоні маршрутки чи автобуса. Обласна влада закликала владу на місцях забезпечити виконання рішення урядовців про організацію громадських перевезень. Сьогодні, з огляду на карантин через коронавірус, Кабмін заборонив від завтра, 18 березня, з опівдня приміські та міжобласні перевезення, а також лімітував міські. Відтак, у салонах маршруток автобусів і тролейбусів не можна перевозити більше 10 осіб. Таке обмеження діятиме до 3 квітня. Забезпечити організацію виконання та контроль за дотриманням на відповідних територіях вимог цієї постанови своєчасної повноти проведення профілактичних і протиепідемічних заходів, подання Міністерству охорони здоров'я інформацію про здійснення заходів щодо запобігання поширення гострої респіраторної хвороби для узагальнення та інформування Кабінету міністрів. Гранату F1 та артилерійський снаряд часів Другої світової війни знайшли в Голованівському районі. Вибухівку знайшли люди під час польових робіт. Чіпати знахідку не стали, викликали рятувальників. Піротехніки вилучили та знищили боєприпаси. Рятувальники зазначають, якби снаряд вибухнув, уламки могли б розлетітися в радіусі 500 метрів, а гранати – до 200 метрів. Безкоштовна стерилізація безпритульних тварин розпочалася в Долинській. Кошти на це виділили з міського бюджету. Тваринам, які мають господарів, операцію проводитимуть платно. В цьому році виділили 40 тисяч гривень на стерилізацію. Приїжджає організація, у нас є така щасливий пес, яка має ліцензію на це. Ділить стерилізацію, потім відводять спеціальну другу кімнату, закриту, де вони знаходяться під доглядом двоє-троє суток. Ставлять кліпси і випускають. Так ми це робимо вже третій рік. Наразі в нас всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди. Я з вами прощаюсь. Всього найкращого. Вітаю! В ефірі прогноз погоди. У середу, 18 березня, за даними синоптиків, очікуємо переважно сонячну погоду, без опадів. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 3-9 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 7 до 12 градусів вище нуля, вночі від 1 до 3 градусів із позначкою мінус.
По місту в день очікуйте від 9 до 11 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Наприкінці тижня погода істотно ускладниться похолоданням та мокрим снігом. Але це буде потім, а поки зустрічаємо потепління і залишаємося людьми. Нормально хвилюємося, по 100 разів перевіряємо сайти, яким можна довіряти, нічого і нікого не перебільшуємо і стежимо за свіжими прогнозами погоди. Будьте здорові! До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».